12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Вітаю вас. На Харківщині масштабна аварія. Загинули 4 людини, 9 зазнали травм різного ступеня важкості. ДТП сталося зранку неподалік Чугуєва. Легковий автомобіль «Hyundai» вилетів на зустрічну смугу і врізався у мікроавтобус із людьми. Легковик перетворився на купу брухту. Рятувальникам довелося вирізати з авто загиблих. За даними поліції, в «Hyundai» стали жертвами автокатастрофи 3 людей, 1 загиблий із мікроавтобуса. Стан більшості постраждалих важкий. 4 пасажирів трамвая постраждали у Дніпрі, той зійшов із рейок. Це трапилося напередодні ввечері. 2 людей від госпіталізації відмовилися, ще 2 у лікарні з переломами кісток. Загрози життю немає та довгим буде курс реабілітації. За попередньою інформацією, причиною аварії стала несправність гальмівної системи трамвая. У больного перелом костей таза, оскольчатий перелом. Больной знаходиться буде в течение одного місяця на скелетному витяженні. Затем буде ще ходити около 2 місяців на костелях, тобто травма достатньо тяжела. На передовій неспокійно. Цієї доби один наш боєць дістав поранення та у ворога втрати більші. За даними нашої розвідки, напередодні 4 окупантів було знищено, 3 поранені. Найгарячіше у районах Красногорівки, Авдіївки, Опитного, Гнутового, Лебединського та Водяного. Тут окупанти гатять із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Б'ють і вдень, і вночі. У них тепловизоры там видно хорошие, что они видят передвижение, там, если ребята по посадкам передвигаются, то слышно, видно и работают хорошо. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова прибула до Москви, де намагатиметься потрапити на засідання Лефортовського суду. Вже завтра там вирішуватимуть, чи продовжити арешти захоплених Росією українських моряків. Крім того, Денисова хоче на власні очі переконатися, що з військовополоненими усе гаразд. Разом із нею до Москви приїхали й рідні хлопців. Тим часом адвокат українців Микола Полозов повідомив, ФСБ просить суд провести закрите засідання. Якщо це станеться, то ні українського омбудсмена, ні рідних моряків і навіть пресу до зали не пустять. Я нагадаю, російські спецслужби захопили 24 українців торік у листопаді неподалік Керченської протоки. Росіяни звинуватили їх у незаконному перетині кордону. Водночас Україна і більшість держав світу називають наших моряків військовополоненими і закликають Кремль звільнити їх. Вибух у житловому будинку російського міста Шахти в Ростовській області. Загинула 1 людина, 6 постраждали, кількох вдалося врятувати. За попередніми даними, вибухнув газ у квартирі на 9-му поверсі. Будівля частково зруйнована, евакуювали 140 людей, їх розмістили у тимчасових притулках. Рятувальники досі розбирають завали, адже там можуть перебувати мешканці. Нагадаю, напередодні нового року у російському Магнітогорську стався вибух побутового газу, тоді загинули 39 людей. Військовий вантажний «Боїнг 707» розбився у передмісті іранської столиці Тегерана. Загинули 15 людей. Бортінженеру вдалося вижити. Чоловік перебуває у лікарні. Літак прямував із киргизького Бішкека. При посадці в аеропорту Фатх не зміг приземлитися у межах посадкової смуги. Проїхав за територію аеропорту і врізався у будівлю. Літак миттєво спалахнув і практично повністю згорів, тож пасажири, які перебували на борту, просто не встигли вибратися назовні. Причину авіакатастрофи поки не встановили, та рятувальники повідомили, у регіоні був густий туман, тож трагедія могла статися через погану видимість. У Гданську організували збір крові для пораненого мера Павла Адамовича. В нього серйозна травма серця та діафрагми. Адамовича оперували понад 5 годин, його стан все ще важкий. Нагадаю, напередодні на мера Гданська напали із ножем. На різдвяному благодійному концерті на сцену вибіг чоловік. Він вдарив мера, потім підняв угору руки, вимагаючи від глядачів оплесків. Його відразу схопили. Це 27-річний житель Гданська. Його вже притягали до кримінальної відповідальності за пограбування банків. Свій вчинок на допиті він пояснив помстою за катування у в'язниці. Зараз для нас важливо зрозуміти, як нападник зміг так близько підійти до мера. Ми знаємо, що він використав прес-карту журналіста, але найголовніше питання – як він наважився на такий зухвалий вчинок.
У США готуються оголосити надзвичайний стан через потужні снігопади. Вони почалися в суботу і вже забрали 7 життів. Люди загинули в ДТП. Ситуація на дорогах, які не встигають чистити, залишається складною. Деякі машини доводиться витягати буксиром. Цікавий випадок стався у місті Сент-Луїс у Міссурі. Там величезну вантажівку витягнув набагато менший за розмірами пікап. Тим часом жителі Вашингтона насолоджуються зимою, залюбки гуляють у заметених снігом парках. Причому хатні улюбленці, схоже, отримують не менше задоволення, ніж їхні господарі. Деякі вулиці перетворилися на сцени баталії зі сніжками, а тротуари – на справжню лижню. В Україні оголошено штормове попередження. Особливо негода охопила Закарпаття. В регіоні сильний сніг, загроза сходження лавин. Через посилення вітру на високогір'ї очікують хуртовини та тумани. На гірських ділянках доріг – снігові замети, а на дорогах – ожеледиться. Тож рятувальники закликають водіїв утриматися від далеких поїздок та не паркувати свої автомобілі під деревами чи рекламними щитами. Туристів просять відмовитися від походів у гори та від катання на невідомих схилах Карпат. Спортивна інфраструктура нашої країни потроху відбудовується. Після Революції Гідності держава загалом виділила майже 2 мільярди гривень на зведення та реконструкцію спеціальних майданчиків та залів. А торік з'явилася цільова програма для багатофункціональних палаців спорту. Першими виконали усі умови тендера у Рівному. За 3 роки місто отримає сучасну спортивну арену. Будівництво кипить із вересня. Далі подробиці. Двері цієї обласної спортивної школи Олімпійського резерву майже ніколи не зачиняються. З 7 ранку до 11 вечора тренуються майже 800 рівненських учнів. Нині тут 4 спортивні секції – баскетбол, пляжний волейбол, легка атлетика і теніс. Діти ледве вміщаються. Не вистачає вже місця, не вистачає глядацьких трибун, не вистачає просто всього інфраструктури під назвою роздягальні, тренажерні зали. В цій спортшколі майже 60, всередині все охайно, але зал давно не відповідає сучасним вимогам. Владислав уже 5 років займається баскетболом і колись мріє таки зіграти вдома з повними трибунами вболівальників. Цей зал він відповідає тим критеріям, яким має бути. Ми завжди стараємося перемагати, краще тренуємося, на кожній тренуванні ставимо собі ціль бути кращими. І хотілося б, щоб і в нас, в нашому місці був великий спорткомплекс. Збудувати сучасний спорткомплекс самотужки неможливо, тому наполовину мегабудівництва готова фінансувати держава. З'явилися гроші для відбудови спортивної інфраструктури. Це за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, 10% якого йде на розвиток спортивних і відбудову спортивних об'єктів, а це в цьому році 600 мільйонів гривень. І запроваджена нова програма будівництва, реконструкції, капітального ремонту палаців спорту. Це окрема програма, 150 мільйонів гривень. У Рівному зуміли зібрати гроші з усіх джерел і розпочали будівництво сучасного спорткомплексу. Місто знайшло 10 гектарів землі, де вже з вересня працює техніка. Ми зараз стоїмо на самій арені. Це величезний заклад на 3000 глядацьких місць. Ми вийшли вже з фундаменту. Першим здадуть універсальний спортзал для ігрових видів спорту з трибунами та необхідною інфраструктурою. Все за європейськими стандартами. За 1-2 рівненський палац зможе приймати міжнародні змагання, а ще за потреби – концерти, масштабні виставки та конференції. Це буде для Рівного, для всієї нашої країни, це буде одна з фантастичних речей, яка вже повинна бути в нашій країні. І ми маємо надію, що за 1-2 і ми перейдемо вже в нормальні умови, як запорожця на «Мерседес». Окрім багатофункціонального спортзалу, запланували ще 50-метровий басейн. У Рівному переконують, нова арена буде найкращою в Західній Україні. Загалом спорткомплекс обійдеться в 300 мільйонів гривень. Перші 60 вже отримали. Ми почали будувати фактично першими. Нам от наприкінці року ще додали по цій програмі 27 мільйонів гривень. Більше того, ці кошти є перехідними. Починаючи там з 2 січня, ми знову продовжуємо будувати, не чекаємо там березня, квітня. На наступний рік державна субвенція на таке будівництво зросла до 200 мільйонів. Ще 200 передбачили для реконструкції та зведення нових басейнів. Я просто закликав би цих наших колег, які там на містах, робіть проекти, подавайте, реалізуйте, і вам будуть вдячні всі. Андрій Ковальський, Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV.
Івано-Франківську учнів навчають робототехніці безкоштовно. З вересня такі гуртки працюють у 13 школах, є також у міському центрі науково-технічної творчості. Діти гуртки відвідують залюбки, що головне з користю. Юні техніки вже мають чим похизуватися, створили для міста метеостанцію, яка вимірює забруднення повітря. І доступ до даних, які оновлюються щохвилини, через мобільний додаток може мати кожен, розповідає Ірина Тимчишин. Знаходиться датчик забрудненості повітря, він визначає показники мікрочастинок пилу. Це контролер повітря, іншими словами, метеостанція. Вимірює температуру, вологість, рівень шуму та атмосферний тиск. Такі станції досі використовували лише на великих виробництвах. Прогружається карта із відміткою даної локації, де знаходиться наша станція. Нажимаючи на цю локацію, у нас відкриваються вже самі показники. Показники забрудненого повітря можна перевірити через мобільний додаток. Ми з Андрієм займалися компоновкою, складанням та підбором датчиків для цього пристрою. Я зі своїм братом будемо займатися мобільним додатком для цього проєкту. Я займався програмним забезпеченням. Корисний гаджет зробили п'ятеро івано-франківських хлопців, найменшому 11 років. Основам сучасної робототехніки їх навчають у міському центрі науково-технічної творчості. Дай я тобі поможу. Ні? Поставиш? Так. У гуртку займаються 30 техніків. Дуже популярне зараз це так зване програмування мікроконтролерів, ембед-програмування називається. Тобто це є програмування саме заліза, пристрою, кавоварок, гіробордів спеціальних, розумний будинок. Робототехніку з 1 вересня вивчають у 13 школах, щоправда, без спеціальних наборів. Їх зі школи в школу позичали або доводилося купувати батькам. Коли фізика переважно на пальцях і все решта, діти практично мають можливість здобувати не просто знання, а вміти щось виготовляти. І виготовляти ті речі, які нам показують Made in China, Гонконг і різні країни. А це Made in Ukraine. 76 модулів і давачів сенсорів, з яких ви будете складати порядку 7 конструкцій роботів і більше 100 проєктів на Arduino. Набір для навчання коштує понад 3 тисячі гривень. Та платити дітям не потрібно. Місцеві підприємці їх роздають безкоштовно, бо мріють, щоб програмування опанувала 1000 школярів. Кожен бізнес, який крім того, що заробляє, щось продає, щось виготовляє, він має мати соціальну складову. І має її застосовувати на практиці. Для мене соціальним складовою було навчання дітей. Саме Олексій 3 роки тому на базі свого підприємства організував безкоштовні гуртки робототехніки. Нині громадські організації, підприємці та освіта об'єдналися і роблять це спільно. Для початку щось легше, але потім хотілося б зробити якогось складного робота, який би, наприклад, міг робити багато різних функцій, наприклад, там прибирати. Завдяки такому сучасному навчанню франківські підлітки легше обиратимуть професію і будуть конкурентно спроможними в майбутньому. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти ICTV. Сьогодні перший день Нового року за старим стилем, або Василя – це одне з трьох великих зимових свят. Василя вважали покровителем землеробства, тому саме 14 січня із самого ранку і до обіду чоловіки ходять оселями та засівають. Сиплячи зерно, вони бажають гарного нового врожаю, добробуту та здоров'я. Завершуються різдвяно-новорічні свята, фінальний акорд водохреща 19 січня. І попри те, що нині почався робочий тиждень, українці продовжують святкувати. У столиці основні дійства відбудуться ввечері на Контрактовій площі. Ну а для тих, хто втомився від довгих гулянь, святкових столів, калорійної їжі і, власне, відпочинку, наш наступний сюжет – як повернутися у звичний робочий ритм і відновити форму. Олег Корнієнко знає. Обов'язково. Олів'є робила, запікала м'ясо. А ще чимало смаженого, вареного та салатів зі сметаною і майонезом. Солодощі і, звичайно ж, алкоголь. Так виглядав новорічний та різдвяний стіл у більшості українців. Добре поїсти та відсвяткувати наші люди люблять. Натомість дієтологи від таких смаків не в захваті. І от присутність жирної їжі, присутність білкової їжі і вуглеводної, от простих цукрів, воно створює в кишечнику таке середовище, коли починає сильне газоутворення, тому що починають
в великій мірі розмножуватися різноманітні дріжджові грибки, і вони якраз провокують ось це. Тож саме через переїдання та надмірне вживання алкоголю медикам у святкові дні доводиться працювати у посиленому режимі. Чи не щогодини вони виїжджають на виклики та фіксують отруєння. Щоправда, самі ж українці переконують, вміють тримати себе в руках і долати наслідки святкових застіль. Рецептів нема, але треба потрошку їсти. Сплю і менше їм. Помните фільм «Між високими хлібами», по-моєму? Там теж на другий день побігли у погреб, набрали розсолу. Дуже хорошо допомагає. А ви думаєте, допомагає це? Я ніколи цим не користувалась. Я п'ю дуже по одній капеліночці. Пити багато води та вживати більше здорової їжі. Такий рецепт має жителька Дніпра Тетяна. Каже, чи то свята, чи будні, вона щодня випиває 1,5 літра води. Прежде всего думати о том, що хоче твій організм, прислушуватися к організму і розуміти. Звісно, що це як можна побольше їсти, употребляти, допустим, в утреннє время употребляти, допустим, білки, в дневное время употребляти фрукти, овощи, не перегружати свій організм жирними якими-либо продуктами. Относитися з любов'ю к своєму організму. Цієї ж теорії дотримуються лікарі. Кажуть, аби повернутися у тонус, людям варто більше гуляти на свіжому повітрі та відмовитися від жирного та смаженого. Це овочі свіжі, овочі варені, печені, квашені. В різному вигляді це овочі, бобові, коренеплоди, насіння, горіхи, каші, гриби. Ось ці якраз продукти мають становити основу вашого раціону. Та якщо ви вже не втрималися від пишного святкування, то не варто забувати елементарного. Не можна вживати алкоголю на порожній шлунок. І під час трапези все ж таки їсти небагато. Олег Корнієнко, Христина Венгляускай, Факти ICTV. Дивіться далі, яка ситуація у Калуші після пожежі на хімічному заводі. Смакота для диких звірів, як на Волині, діти підгодовують кабанів та оленів. А ще квиток у перший клас із знижкою 90% або збиткова помилка гонконгської авіакомпанії. Після пожежі на Калуському хімічному заводі загрози для людей та навколишнього середовища немає. Це висновки і рятувальників, і лабораторії МОЗ, яка проводила аналіз проб повітря. За фактом надзвичайної події відкрито кримінальне провадження. На заводі працюють слідчі. Вогонь, нагадаю, спалахнув у суботу. Загорілася система трубопроводу в одному з корпусів, де виробляють етилен та поліетилен. Гасили пожежу 110 рятувальників. Понад 12 годин вони охолоджували навколишні приміщення заводу, аби полум'я не поширювалося на інші корпуси. На щастя, ніхто не постраждав. Перевищення гранично допустимих концентрацій не виявлено в атмосферному повітрі. Зараз працює бригада по місту Калушу. По формальдегіду буде пізніше результати досліджень. На Донеччині вовк накинувся на 3 людей. Трапилося це неподалік Бердянська. За словами свідків, дика тварина напала на чоловіка та 2 жінок в одному із дачних кооперативів. Нині всі вони під наглядом лікарів із численними ранами. Водночас місцевим жителям вдалося впіймати вовка та знищити. Його рештки передали на експертизу. Ветеринари підозрюють, тварина могла бути скаженою, тож медики про всяк випадок вакцинували постраждалих. Соковите сіно, запашні віники та солодка кукурудза – такий щоденний раціон дикого звіра у волинських лісах. Щойно випав сніг, добувати їжу тваринам стає непросто, тож нині гаряча пора для лісівників. Вони розвозять по годівницях тонни кормів для оленів, косуль та диких кабанів, розповідає Катерина Курбанова. Цей звук підводи в лісі дикі звірі чують здалеку. Вони знають, що до годівниць, встановлених на галявинах, везуть їжу. Цього разу смаколики звірям приготували ще й діти. Настає зима, то все засипає снігом і важко тваринам знайти щось під ним. І ми допомагаємо їм знайти їжу. Хліб, овес, морку. Вони це реально люблять, їм це буде досить поживно. Узимку дичина боїться не холоду, а голоду, кажуть лісівники. Тож ціле літо заготовляють для звірів їжу. Сушать сіно, трав'яні віники, роблять запаси кукурудзи та буряків. Звірі від таких ласощів ніколи не відмовляються. Там стояли віники вішані, і заєць прибіг, і знизу обскуб всі листки.
А ще кладуть сіль лизунець, багато на мінерали. Вона дуже корисна для звірів, особливо взимку. Для солонців солі не вистачає в організму тварини. Ой, і додаємо, вони постійно приходять. Ой, лежить. У цьому звірівському лісі одна з найбільших популяцій оленя плямистого в Україні. Тут їх майже 7 сотень. Найчастіше приходять до годівниць вранці, а от кабани і зубри навідуються надвечір. У день звірі бояться близько підходити до людей і тікають. Стараємося бути кожен день в лісі. Щодня в лісі, щодня розвозимо по площадках, сіно завозимо тракторами, корма, от зерно розвозимо кіньми, кукурудзою. Ну, ми орієнтуємося олень, кабан, зубр, косуля. Корму для звірів тут заготовили майже 300 тонн. Усього, кажуть, має вистачити аж до весни, поки сніг не розтане. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV. Український боксер Олександр Усик приєднався до всесвітнього флешмобу на підтримку британської зірки Адель. На сторінці у соцмережі він опублікував відео своїх нагород під композицію співачки «Someone Like You». І підписав, що його трофеї теж співають. Нагадаю, з початку року Адель заявила, що хоче піти зі сцени і припинити гастролі. Артистка пояснила, хоче приділяти більше часу 6-річному сину Анджело, оскільки обділяла його любов'ю, бо постійно була в турне. Фанати не хочуть відпускати свого кумира та запустили флешмоб. Вони виставляють відео на відому пісню співачки. У роликах різні предмети – ковбаса, пельмені, суші. Жіночі аксесуари співають разом із Адель, як колись їй підспівав повний зал. І відео б'є рекорди переглядів. Люди сподіваються, побачивши все це, Адель передумає. Турне Томосу, зміни до кримінального кодексу, де тепер секс за розпискою, та зимові екстремальні розваги. Ось що найбільше обговорювали користувачі соціальних мереж минулого тижня. Усе найцікавіше зібрала для вас Оксана Коваленко. Усім привіт! Отримання Томосу про автокефалію та подорож церковного документа Україною. Він уже встиг побувати в Рівному та Вінниці, жваво обговорюють користувачі. Одні щиро радіють, інші дякують і просять владу нарешті взятися ще й за корупцію. Здійснилась велика мрія українського народу – Томос, який дарував єдину автокефальну православну церкву. Так, ми йдемо вірним шляхом. Чекаємо антикорупційний Томос. Соцмережа лихоманить від революційного закону про секс за розписку. У Кримінальному кодексі чітко прописали – інтимні стосунки допустимі лише за згодою обох партнерів. Якщо був інтим без дозволу – вам у тюрму. Тож зґвалтуванням тепер вважається будь-який секс без добровільної згоди. І неважливо, застосовували проти жертви фізичну силу та погрози чи ні. На скандальні зміни в кримінальних законах одні користувачі відреагували жартами та мемами. І навіть почали публікувати вигадані акти згоди на статеві стосунки. Інші ж навпаки. Все сприйняли серйозно і на дотепні жарти образилися. Лежимо з чоловіком і розмірковуємо, кого у якості понятих запросити. А хто в курсі, справку для секса треба в собі зібрати чи звертатися в ЖЕК? А можна субсидію оформити на это дело? На самом деле, как по мне, все это возмущение про согласие на секс говорит только о том, насколько много вокруг неискренних и недоверительных отношений. Через шквал критики, насмішок та міфів у Міністерстві охорони здоров'я вирішили пояснити користувачам, що означає згода на секс. Відео, яке переклав український центр «Жіночі перспективи», де статевий акт порівнюють із чаєм, опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Ульяна Супрун. Уявіть, що замість сексу ви пропонуєте випити чаю. Якщо хтось погодився випити чаю, почав його пити, але відключився, поки пив, не заливайте чай у нього силоміць. Приберіть чай. Переконайте, що людина в безпеці, бо непритомна людина чаю не хоче. Зима у розпалі, тож мережу буквально заполонили відео та фото любителів активного зимового відпочинку. Лижники та сноубордисти на шаленій швидкості підкорюють незаймані сніжні схили і залюбки викладають свої трюки в мережу. Від їхніх екстремальних кадрів адреналіну в крові точно побільшає. We'll be right back.
Наостанок про картоплю, що підкорює віртуальний простір. В інстаграм нині приходить оригінальний флешмоб – бараболя з макіяжем. Його учасники роблять мейкап картоплинам і діляться своїм результатом з друзями. Розвага користувачам сподобалась, тож картопля при параді набирає сотні тисяч лайків і репостів. На цьому все. Будьте в курсі та не забувайте, що на світ краще дивитися не через екран смартфона. Масштабний страйк у німецьких аеропортах. Вже від сьогоднішньої ночі очікують затримки в роботі 6 литовищ Франкфурта, Ганновера, Бремена, Галле, Дрездена і Ерфурта. Це може викликати ланцюгову реакцію, тож туристам радять заздалегідь перевіряти статус рейсів. Профспілки вимагають підвищити зарплату працівникам сфери безпеки аеропортів. Загалом це понад 23 тисячі людей хочуть плюс 20 євро за годину. Працівники планують нові страйки, якщо компанія не піде на поступ. Квитки на польоти в бізнес-класі зі знижкою 90%. Авіакомпанія Гонконгу вже вдруге за місяць припустилася помилки під час продажу. Квитки в першому класі вартістю 16 тисяч доларів розпродали за 1500 доларів. Кількість пасажирів, які встигли скористатися пропозицією, ще точно не встановили, але запевнили, усіх щасливчиків пропустять на рейс. Компанія планує провести ретельне розслідування причин помилок у системі продажу квитків і покарати винних. Наразі це усі факти. Розвиток подій дня у випуску о 15:45 з Оленою Фроляк. Гарного дня і до зустрічі завтра.